шутілі там. Він тримається гідно, береже внутрішній спокій та крутить у руках цигарку. Знайомтесь, В'ячеслав Кучуковський, прикордонник, колишній слідчий карного розшуку. Чоловік народився та проживав у Маріуполі. Та з початком війни став справжнім оборонцем рідного міста. Першого по 2013 працював в карному розшуку, старшим оперуповноваженим. Потім 2019 пішов в прикордонники і там працював водієм. В мене категорія Д, їздив на всіх машинах, яка була потреба, на тих і їздив. З болем згадує, як окупанти зайшли в його рідний Маріуполь. Тоді, каже, перебував на службі. Все сталося дуже швидко. Вони зібралися, провели бойове злагодження та відправились на позиції. Всіх зібрали по тривозі і всі знаходилися на ВПС «Сартана» під Маріуполем. Такий ВПС. Легендарно. Завдання були різні. Перш за все, це захистити наше місто. Ну, нас віддали в підчинення Азову, і ми вже захищали наш Маріуполь. Виконували завдання, потім вуличні бої були поділені на групи, ми теж підпорядковувалися Азову. І Азов дуже хотів, щоб з ними були прикордонники. Найбільше захисник турбувався про рідних. На початку вдавалося, хоча й рідко, але бачити сина та дружину. Та так було недовго. В'ячеслав вивіз родину до сусідньої області, а сам продовжив охороняти їхній дім. Коли пропало опалення у місті і мобільний зв'язок, я перевіз дружину з сином до її родичів. Ну, не буду казати, де. Ну, то був частний сектор. Ну, але ж там були дрова, і тому я, ну, хоча б, ну, буде тепло в частному домі. Тому що у квартирі вже не було ніякого опалення і нічого не було. А потім вже частину міста ми втратили, і на посілок Моряков я вже не міг поїхати, тому що там були обстріли, там були бої вже, і зв'язок, як сказати, зупинився, прервався. І я не знав, що з ними, і довго не знав. Тільки коли вже ми попали в Азовсталь, це зайшли ми кінець березня, я не знав. Потім попросив командира, зв'язались з руководителем, ну, дружини, там був інтернет, і мені прислали фото і сказали, що вони вибрались в Кривий Рог. А далі сторінка життя, що отримала назву Азовсталь. В'ячеслав разом з побратимами одні з останніх зайшли у фортецю. Тоді у металургійному комбінаті були Нацгвардія, ТРО, ЗСУ та збройні формування нашої армії, що на той період базувалися у місті. Це був березень. Вони тримали оборону, допоки це було можливо. А далі був наказ вийти з Азовсталі. Тоді, 20 травня, В'ячеслав потрапив у полон. Їх відвезли у ДНР. Прикордонник разом з побратимами опинився у маленькому бараці разом з іншими військовими. Перевозили тих, які підписали під тиском, ну, те, що вони робили злочини проти мирного населення. Тих перевозили на суд, потім в інші зони. Але я нічого не підписував і, ну, нас тільки перекинули з барака в барак з другом моїм. А так ми знаходились в 38-й зоні. Як в армії, тільки в закритий локал. Встали, перевірка, завтрак. Потім, як би, ну там, локалка, постиратися, кому треба. Потім обід. Ну, як по розпорядку. У вас були якісь свої особисті речі, які у вас залишилися? Можливо, фотографія, дружина, чи це все у вас забрали? Так? Ні, ну, у мене була бірка на бушлаті така з моєю фамілією. Ну, я коли нас міняли, я її оторвав, тому що бушлат з мене стягнули, там кому-то, видать, він потрібен. А далі допити та катування. В'ячеслав розповідає, російські солдати знущалися з наших бійців, застосовували грубу фізичну силу та вимагали підписувати документи, що підтверджували злочини проти мирного населення. Це саме протокол допиту, так, під тиском, що вони, да, творили злочини проти мирного населення.
і змушували підписувати такі бумаги. А потім їх судили і перевозили. Приходили побиті, їх били палками. З харчуванням все було складно. Захисник розповідає, обмеження були навіть у воді. На всіх їм давали 200 мілілітрів, які доводилося ділити між собою. Та й з лікуванням ситуація аналогічна. В'ячеслав зізнається, про їх фізичне благополуччя там мало хто дбав. Все формально. Медикаменти, ну, їх не було. Тобто там якісь там... Ілі було дуже мало, ну там вже якщо зовсім погано, то там трошки могли щось дати. А так, а їжа була перші два місяці однообразна, каша. Ну, щоб ви розуміли, я вийшов 70 кілограм, а до початку був 96. Але потім вже ми звикли, потім вже нормально, там і харчування, як би, не домашнє, але ну, ми звикли вже. Але після Оленівки це було, ну, ми хліба не могли наїстися, тому що в Оленівці було жахливі умови, погано годували нас там. Під час перебування у полоні у його дружини було день народження. Одному з бійців вдалося пронести мобільний телефон. Тоді В'ячеслав зателефонував коханій та скромно розповів їй вірш, який написав тут, у неволі. Як жаль, що нет тебя рядом, ведь вместе мы пара одна. Хотелось идти с тобой рядом, любую за руку держа. И сына бегущего рядом, и я видеть хотел бы, пока не стал он юношей взрослым, свободным огнёт врага. Любима, желаю щастя, дождатися із плена мене, відмістимо крепка і дружна сім'я. Одного дня, коли відбувався обмін військовополоненими, В'ячеслав відчував, сьогодні він повернеться додому. Ми раділи за них, звичайно, ми раділи. Там хлопців просили, там, щоб вони вивчили там номера мобільних, щоб позвонили, там, зв'язались з рідними, передали, що, де, як, хто. Йшов слушок по зоні, що буде обмін. І хлопець, який по списку передо мною, йому сказали, що він є. А я думаю, ну, а вдруг і я. І пішов, одяг чисту рубаху, там зібрався трошки. І там, щоб були в мене мої речі, я казав, ну, своєму другові Сані, кажу, я завіщання, кажу, оставляю тобі, ну, тобто всі свої речі. 8 лютого 2024 року відбулося довгоочікуване повернення додому. Чоловік пам'ятає той день майже по хвилинах, адже нарешті повернувся на українську землю. Перший зателефонував дружині та почув її рідний голос і фразу «Вже їду». Було звільнено разом із вами захисників. Розкажіть нам, будь ласка, трошки. Ну, нам не давали їх пересчитати, але 5 автобусів було. Десь чоловік 100 було. Ну, емоції. Ну, везли нас 25 часов, скотч на глаза, шапку на глаза, і потім скотч і руки отак от. І отак 25 часов кидали то в самоліт, то з самоліта на КАМАЗах там. Ну, як овець отак везли нас. Коли ви вже відчули, що ви вдома? Ну, коли почули рідну нашу мову, зайшли наші хлопці. І сказали, ви вдома. Позвонив дружині, там є десь фото, хтось мене сфотографував. Це було Сумська область, там якийсь полковник стояв, він мені дав світ мобільний, я позвонив дружині. О, ну, які емоції, добре. Що вона вам сказала, коли почула голос? Що вона мені сказала? Рада за мене. Нині разом з родиною В'ячеслав проживає у Мукачеві та несе службу у 27-му Мукачевському прикордонному загоні. Каже, радіє, що він вдома, поруч з рідними та на українській землі. Полон позаду, та службу чоловік не покинув, далі береже країну. Її кордони та незалежність. Та каже, щодня чекає, що всі його побратими почують ті слова, що у російській неволі він чекав найбільше. «Ви вдома».